Путівки на чемпіонати Європи та світу. Медалей прагнуть і господарі. Цьогоріч чемпіонат України з Омніуму відбувається за іншим регламентом. Якщо раніше велосипедисти виборювали першість за сумою 5 видів, то цього року 6 олімпійських дисциплін мають проїхати за 2 дні. По 3 кожного з інтервалом в 1 годину. Переможці вирушать на чемпіонат Європи. А також будуть відбиратися на чемпіонат року, чемпіонат світу в 2011 році. Ну і також це такий вид програми, який є першим етапом перегляду кращих українських гонщиків до Олімпіади 2012 року. Змагаються як в коротких, так і в довгих програмах. Від гіту на 250 метрів і до групової гонки на 30 кілометрів. Еліта українського велоспорту без львів'ян ні в які ворота. Тому медалі прагнення не космічні. Я думаю, як у 3-5 медалей на перших місцях це би був гарний результат. У першому ж виді гіті на 250 метрів з місця серед спринтерів переміг кримський спортсмен Артем Фролов. Надіюсь, далі в гітах. Сподіваюся, надалі вигравати в гітах і в спринті, бо в групах мені ніколи так не щастить. Тому постараюсь бути серед лідерів, щоб не втрачати очок і виграти Омніум. Серед жінок у першому виді програми рівних не було уродженці Жовкви, бронзові призерці Пекінської олімпіади, яка зараз виступає за Луганськ, Лесі Калітовській. Спортсменка тільки 2 дні тому повернулася зі Швеції із шосейного Кубка світу, де українська команда через прокол колеса фінішувала 9-ю. Зате на чемпіонаті Європи в Туреччині у груповій гонці на 136 кілометрів Леся здобула срібло. За 300 метрів перша йшла, а голландка вирізала в мене буквально там чуть-чуть фініш. Ну, нічого, я думаю, і так нормально. Ми спочатку десь 30 кілометрів самі вже останніх їхали в відриві, нас було 9 чоловік. Ну і так, тренер каже, ну, слава Богу, що і так добре. Окрім чемпіонату України з Омніуму, на треку паралельно відбуваються і всеукраїнські змагання серед юнаків та дівчат. Христина Стець, Андрій Сиротяк, Юрій Задвірний, «Наш спорт».